Доброго дня! В цьому відеоролику я покажу, як розбирається оця камера Akaso Brave 7 LE. Тут вже є невелика тріщина. Перед початком розборки обов'язково витягуємо акумуляторну батарею. Спочатку знімається оця передня панель. Вона на защёлках. Далі знімаємо ось цю панель з дисплеєм. І тут потрібно від'єднати шлейф. Далі можна зняти об'єктив. Далі можна зробити мітку на об'єктиві, щоб потім його встановити в таке саме положення. Після чого можна його відкрутити. Так, ось там всередині видна матриця. Знімаємо захисний екран. Так, далі потрібно від'єднати оці всі шлейфи для того, щоб зняти цю плату. Ось цей шлейф. Так, від'єднали 1, 2, 3, 4 шлейфа. Цей поки що я не можу витягти, але зараз я буду витягувати цю плату, вона буде під нахилом, тоді його напевно можна буде з легкістю вийняти. Якщо вставлена флешка, потрібно її витягти, щоб вона не заважала витягнути цю плату. Отже, в даному випадку мені потрібно замінити мікрофон, який знаходиться ось тут. Тому мені буде зручніше зняти цю плату зовсім. Для цього потрібно від'єднати динамік. І також мікрофон теж можна відпаяти для зручності. Так, від'єднали динамік і відпаюю мікрофон. Все, тепер ця плата нам вже не заважає. Можна діставати мікрофон. Він знаходиться ось тут, закритий такою плівкою. Краще її закріпити десь в стороні. Ось таким чином я її там зафіксував, щоб вона не заважала. Зараз потрібно відчистити цей мікрофон від силіконового компаунду.
Так, ну ось я його вже в принципі практично відчистив. Ось він дістався. Ось я його дістав. Так, мікрофон замінений, ну а зборка відбувається відповідно в зворотньому порядку. Так, ну ось камеру я зібрав. Можна перевірити роботу. Все працює. Сподіваюся, це відео комусь допоможе. Підписуйтесь на канал і до побачення.